В Одеській міськраді провалили голосування за рішення демонтувати пам'ятник російській імператриці Катерині ІІ і перенести його до історико-краєзнавчого музею. Для ухвалення рішення необхідно було 33 голоси «за», проте за знесення пам'ятника проголосувало лише 17 депутатів. Решта ж просто відмовились від голосування, серед них і безпосередньо чинний мер Одеси Геннадій Труханов.